Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі «Садок без марок». З'явився у нас на ділянці сірий довгоносик. Перший раз бачу такого у нас 2017 року з моменту придбання ділянки. Чорні були, з ними боролись з допомогою біопрепаратів. Треба трохи розбиратися в цих руках, щоб ефективно з ними боротись. Довгоносик є шкідником рослин, причому кожен вид має свої уподобання. Один різновид ушкоджує лісові рослини, інший – городні, третій – садові. Четвертий різновид жука пошкоджує точку росту, внаслідок чого рослина гине. Довгоносики поділяються на види і можуть мати відносності у фарбуванні, формі і розмірах тіла. Але загальною ознакою є побудова передньої частини голови, яка нагадує хоботок. Довжина хоботка, до речі, в залежності від виду, теж буває різною. Лічинки довгохоботних видів зазвичай розвиваються в тканинах рослин, вживаючи їх у їжу, а лічинки короткохоботних мешкають у ґрунті. Харчуюсь корінням рослин, тому потрібна обробка не тільки рослин, але й ґрунту, якщо к вам завітав короткохоботний довгоносик. Я проти використання хімічних засобів на ділянці, використовую тільки біопрепарати. У відео напишу назви біопрепаратів і все ж таки напишу і хімічні. Багато хто не довіряє біопрепаратам, а дарма. Хімічні препарати використовуйте дуже обережно, особливо на овочах, фруктах, ягодах. Під час життєвого циклу жуки-довгоносики відкладають величезну кількість личинок. Сірий довгоносик, як я бачу, дуже полюбляє смородину. На ній його більше всього, хоча обійшла всі дерева, побачила його і на інших плодових деревах. На що потрібно звернути увагу? Це на листочки. Якщо вони надкушені, пошкоджені, вже значить є якийсь шкідник. Треба ретельно оглянути рослину. Жук активно пожирає першу зелень. Підготовила бакову суміш з біопрепаратів. Препарат від шкідника, від хвороб, прилипач та додаю препарат Байкал. Я завжди роблю бакові суміші з біопрепаратів, щоб економити свій час. Мінуси біопрепаратів – це обробку потрібно виконувати не в сонячну погоду або після заходу сонця. Потрібно від 3-5 обробок кожні 5-7 діб, якщо виявлена проблема. Загибель шкідників наступає не зразу, а на 5-7 добу. Також біопрепарати ефективні в основному при температурі повітря від плюс 15 градусів. Із плюсів – біопрепарати не мають резистентності, немає потреби для кожної наступної обробки застосовувати новий пестицид. Біопрепарати цілком безпечні для людей, тварин, птахів, бджіл. В рослинах не накопичуються та не шкодять екології. Термін очікування до збору врожаю в залежності від препаратів від 0 до 5 діб. Якщо ви використовуєте тільки хімію, то обов'язково при обробці одягайте захисний костюм, маску. Не використовуйте один і той же препарат від шкідника, хвороб частіше, чим один раз за сезон. Звертайте увагу на діючу речовину, а не на назву препарату. Наприклад, назва препарату Тіара та Актара різна. Діюча речовина одна – це тіаметоксан 250 грам на кілограм. Якщо використовувати препарати з однією діючою речовиною більше, ніж один раз на рослинах за сезон, то наступає резистентність. Проще кажучи, при повторному використанні не діють на 100% препарати на шкідників і хворобу. При використанні хімічних засобів ми боремося не тільки зі шкідниками, але, на жаль, і з корисними жуками. Зараз вже є хімічні препарати, які безпечні для бджіл. Наприклад, маврік, маспілан, караген. Ну, звертайте увагу на терміни очікування до збору урожаю. Є препарати, термін очікування яких 40-50 діб до збору урожаю. Природні вороги довгоносика – це жужелиці та птиці, грачі, сороки, шпаки, дятли. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!